У Полтаві попрощалися з захисниками України Артемом Шандою та Сергієм Бідухою. Як про них згадують рідні? Він пішов добровольцем, коли почалася війна. В обласному центрі відкрили майданчик для вигулу собак. Чому його повністю недооблаштовували? Нам було придбано один тренажер вартістю 10 тисяч гривень. У Полтаві працювала медична локація «Острівець здоров'я», що могли перевірити охочі. У нас проходить скринінг неінфекційних захворювань, таких як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. У Пирятинській громаді 30 людей з усієї України долучилися до проєкту «Віднова UA». Що роблять у рамках програми? Я затираю стіни, щоб вона була рівна і без будь-яких там горбочків. Командир дзвонить, каже, ваша дитина загинула, ми кажемо, як не на навчання. Беріг нас, мабуть. Біля Свято-Успенського собору прощаються із полтавцем Артемом Шандою. Військовий поліг 1 серпня поблизу села Роботине Запорізької області. Забрати тіло із поля бою побратиму вдалося на 6-й день після смерті воїна, розповіли батьки загиблого. Його побратими, вони, спасіба їм велике, дяка. Вони дуже, вони 3 дні за ним ходили. Одну машину їхню розбомбила, другу вони ранені були. Він умер, як мужчина. Одно радує, що... Не мучився, що в там 5 днів доставати розорваного маліну, що в одну секунду, що ці твари не мучили його там. Останні місяці 23-річний Артем служив у гвардії наступу. У мирному житті, розповів батько, його син займався боротьбою. А основними захопленнями солдата були пасіка та собаки. Пчелки у нього були. І собак, у нас же собачий приют, у нас 40 собак без рук. Він з ними займався. Сказав би, ти знаєш, мабуть, важливо в житті пройти як мужчина. Вот если ты родился мужчиной, ты должен пройти ее как мужчина. Вот. Поэтому это был его выбор. Біля собору влаштували прощання із 49-річним солдатом Сергієм Бідухою. Його мобілізували 20 липня минулого року. Служив полтавець на посаді стрільця. Він пішов добровольцем, коли почалася війна. Він сказав, що я не буду сидіти чекати, поки вони сюди прийдуть. Я піду воювати. Ми йому сказали, підожди, дійде все й до тебе. Ну, він не став ждати. Віддушиною бійця були тварини, розповідає подруга Марина Романюк. Нас познайомили наші собаки. Тобто дуже багато світанків було зустрінено нами разом. Дуже багато ми розмовляли і про те, що в нашій країні, і про те, що він не міг не піти туди. Останній раз я розмовляла з ним буквально за 2 дні до того, як він загинув. Боєць загинув 13 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання в селі Урожайне Донецької області. Про це повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкоропій. Він такий по натурі боєць був, і сидіть би він не став, ніхто їм не говорив. За словами родича загиблого Анатолія Кроленка, у захисника залишилися мама, дружина та син. Обох бійців поховають у полтавській громаді. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава. Понад 256 тисяч російських військових ліквідували за час повномасштабної війни, із них 480 – за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 5 танків, 18 бойових броньованих машин та 17 артилерійських систем. Також один засіб протиповітряної оборони, 24 безпілотники та 2 крилаті ракети. Кількість збитих літаків, гелікоптерів та реактивних систем залпового вогню не змінилася. Було виведено з ладу 27 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів та кораблів. У Полтаві волонтери сьогодні передали військовослужбовцям зарядну станцію. Як розповіла Суспільному голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак, гроші збирали під час екскурсії на дзвіницю Свято-Успенського собору та зустрічі із митрополитом Полтавським та Кременчуцьким Федором. Також охочі донатили через Благокаву. Дивіться, це зарядна станція на 2,4 кВт. Вона нам потрібна для коректної роботи управління батареї артрозвідки. Така потреба була дуже давно. У нас примірно є такі, ми їх дуже використовуємо. По-перше, вона тихо працює, тому що генератори на коритку як-то не сильно використовують, а це потрібно нам. Заряджаємо
де можемо, потім використовуємо прямо вже на самому коритку. Сьогодні ми передаємо зарядний пристрій для 30-ї механізованої бригади. Це наші друзі, друзі наших друзів. До нас було звернення з таким запитом. Витратили 52 тисячі гривень, вдалося домовитися за знижку, тому що такі зараз вже 65 тисяч. І збір тривав цілий тиждень. За співочим полем, що у парку «Перемога», встановлюють тренажер для собак. Тут відкрили майданчик для вигулу чотирилапих. Друзі з нами почали розповідати, що буде відкриття площадки, бо я цього не знав. Зазвичай ми гуляємо по відкритій місцевості, щоб вона більше вивчала нової території, знайомилась, більше запахів. Такі майданчики досить хороша ідея, щоб можна було, по-перше, дресувати в закритому приміщенні, щоб не дратувати інших людей, або якщо собака ще не вихована і може завдати шкоди оточуючим. Майданчик відкрили у рамках урбаністично-культурного фестивалю «Майстерня міста», розповів заступник директора комунальної організації «Інститут розвитку міста». Це ініціатива була парку «Перемоги», вона була подана ними заявка на майстерню міста, вона була прорахована, одобрена і реалізована. Нам було придбано один тренажер вартістю 10 тисяч гривень. Це інститут розвитку якби нам в рамках цього проєкту встановив. То так як один тренажер на такі великі ділянки, а ділянка там 28 на 15 квадратних метрів, ділянка дуже велика. До нас долучився бізнес, до нас долучилися ФОПи, які працюють на території парку, до нас долучилися мешканці, було придбано іще три тренажери. Зі своєю собакою Найдою на майданчик прийшла Ольга Жуковська. Я дуже рада, що якби місто звернуло увагу на потребу тваринок і розпочало такий захід, як сьогодні. Хоча, і скажімо так, краще щось, ніж нічого. Тут є певні снаряди, де можна тваринці інтелектуально та фізично навантажуватися, але є певні нюанси. Наприклад, асфальтобетонне покриття для лап тварини, особливо влітку, це пекло. Майданчик ще будуть дооблаштовувати. Планують, зокрема, встановити лавки, урни, систему відеоспостереження, говорить виконувачка обов'язків директора парку «Перемога». На території парку була огорожена вже завчасно площадка. Вона планувалася для скейт-парку. Але там трошечки не відповідають розміри цієї площадки. Ми вирішили цю локацію, раз вона вже є огороженою, ми вирішили її використовувати для вигулу і дресирування собачок. Це тільки було відкриття, початок в рамках майстерні міста. Він буде антивандальний, він буде закриватися в нічний час. У нас є охоронець в парку, по зміні охоронці. Він буде закривати в нічний час і рано вранці відкривати. Ми надалі плануємо більше і більше встановлювати тренажери. Ми спілкуємося з кінологом. До цього у Полтаві був один майданчик для вигулу собак. Він на вулиці Петра Юрченка. Відкрили його 2019-го. Тоді це обійшлося у 270 тисяч гривень. Дарина Литвак, Анатолій Кикоць, Суспільне новини, Полтава. 66-річний Іван Селевко приїхав у Полтаву із села Супрунівка, аби виміряти тиск, сатурацію та перевірити у крові вміст цукру та холестерину. Провірив, замічання є. Будемо лічитися. Сахар трохи піднятий. Обстежують та консультують людей у Полтаві на медичній локації «Острівець здоров'я». Її розгорнули на площі перед обласним театром. В цілому у нас проходить скринінг неінфекційних захворювань, таких як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. Це глюкоза крові, це холестерин і міряємо артеріальний тиск. Якщо є якісь відхилення у людей з цих показників, ми призначаємо чи певні дообстеження, якщо немає діагнозу у людини встановленого. І консультація надалі профільного спеціаліста. Якщо у людини вже наявні ці захворювання, вона вже приймає певні ліки, ми коригуємо терапію, надаємо ліки. Дуже зручно, без ніяких проблем, я підійшов, пройшов, дуже хорошо, я доволений. Йти в больницю, там треба очереді, настроюся, тут дуже вдобно. Острівець здоров'я влаштували в рамках урбаністично-культурного фестивалю «Майстерня міста», який у Полтаві влаштовують усьоме. Про це Суспільному розповіла керівниця Центру громадського здоров'я Ніна Дурдикулиєва. За її словами, на майданчику медичного спрямування розгорнули 5 локацій.
Окрім медичної, тут є, зокрема, локації, де консультують людей, які хочуть кинути курити, та де організовують експрес-тестування на ВІЛ-інфекції та вакцинують. В цьому вакцинальному комплексі бажаючі можуть здійснити вакцинацію від керованих інфекцій, можливо, де вони пропустили. Ми знаємо, що багато наших людей виїжджали за кордон, багато повернулися. І зараз проводиться така масова, наздоганяюча вакцинація щодо кору, тому що епідемія кору в Україну повернулася. У черзі на обстеження і Оксана Дмитрієва. Я б хотіла пройти весь спектр аналізів. Це виміряти тиск, зробити кардіограму, адже я гіпертонік. Там дуже довга черга, багато бажаючих. Уже близько години стою. Острівець здоров'я у рамках фестивалю «Майстерня міста» організовують щорічно. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава. Я затираюсь тим, щоб вона була рівна і без будь-яких там горбочків. Євгенія Здоровець допомагає облаштовувати у Пирятинській громаді молодіжний центр. Вона – одна із 30 учасників національної програми «Віднова.UA». Її мета, за словами освітньої менеджерки проекту Наталії Охріменко, – залучити молодь до відновлення України. Всього по Україні 24 обміни. В Полтавській області Пирятин – єдина громада, яка виграла, яка приймає в себе 30 учасників. 10 – це наші місцеві учасники і 20 – це молодь з усієї України. Нам пощастило, до нас і північ, і південь, і захід, і схід приїхали. Дуже багато педагогів, це і медичні працівники, це із б'юті-сфери дівчата. Євгенія Здоровець приїхала із Чернігова. Працювала в колонії, а зараз проходжу практику в Чернігівському СІЗО. Ось, робота не з легких і не така цікава. Така професія, позитиву там мало. І ось тут реально ти заряджаєшся такою позитивною енергією. Цей проєкт допомагає мені, я розумію, що якісь вже там ідеї закладуються і просто треба їх втілити, сподіваюся, втілю, може навіть в роботі. Владислав Данчин працює інспектором з фізичної культури та спорту у Кременчуцькому районі на Полтавщині. У нас скільки і кожен щось вміє, має, на щось спроможний. І якщо ми будемо комунікувати, запозичати і допомагати один одному, ми будемо на рівні. Дуже багато пройшло тренінгів щодо впевненості собі і взагалі зі всього менеджменту в плані керування молодіжної ради і в цілому організації подібних івентів. За 5 днів обміну у Пирятинській громаді учасників познайомили із культурою та традиціями регіону, каже Наталія Охріменко. Залучили до майстер-класів та організували смарт-сніданок із Ольгою Герасим'юк. Молоді люди, які з'їжджаються з усієї України у мій рідний Пирятин, який я вважаю центром взагалі усього світу. Це ті люди, які завтра будуть відомі всій країні точно. Через те, що вони одні з тих, хто не будуть роз'їжджатися, шукати долі десь, а вони кожен у своїй громаді побудують нову Україну, відбудують ще кращою, ніж її перед війною залишили. Усі витрати проєкту здійснюються за рахунок програми ООН. За словами Наталії Охріменко, бюджет обміну у Пирятинській громаді склав 15 тисяч доларів. З них 5 тисяч – на створення кімнат у молодіжному центрі. Віра Чиж, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують малохмарну, без опадів погоду. Вітер північний – 3-8 метрів за секунду. Температура по області вночі – від 15 до 20 тепла, у день – від плюс 26 до плюс 31. У Полтаві нічна температура складе від плюс 17 до плюс 19, денна – 29-31 градус тепла. Ви дивитеся «Суспільне Полтава». Підписуйтеся на «Суспільне Полтава» у соцмережах.